Переповнені паспортні сервіси і відділення міграційної служби у Херсоні не вщухає безвізовий ажіотаж. Отримати біометричний паспорт зараз можна кількома способами. Я вирішила скористатись найпростішим – зареєструватись на подачу документів онлайн. Записатись в електронну чергу на отримання біометричного паспорту можна через сайт Державної міграційної служби або через портал державних послуг iGo. Здавалося б, все дуже просто. Обирайте своє місто та відділ, де б хотіли отримати паспорт – Херсон. Далі необхідно верифікуватись через банк ID або систему електронного підпису. Та біда – вільних місць майже ніколи немає. Випробувати удачу, звичайно, можна і в районному відділі міграційної служби. Та тут навіть черга на запис у чергу, ту ж електронну. Нереально отримати талончик, запис з 9 до полдесятого завтра і талончики на 11 жовтня. Будуть чи ні, не знають. Аби увірвати заповітний талончик, херсонці ще від світанку чергують під відділенням міграційної служби. Ніна та Віталій не полишають надії скористатись електронним записом. До відділу ДМС зазирнули, аби ще раз детально ознайомитись із процедурою реєстрації онлайн. Питаюсь наші знайомі і питаються, не можуть ніяк отримати. Через цю онлайн-систему, так понимаю? Через цю онлайн-систему вона взагалі все время... Подождите, попозже, попозже перезвоните. Уже месяц, каждый день, и невозможно получить номерок, но через интернет. Так что попить кофе в Австрии, как он сказал, в Вене, очень тяжело, понимаете? Вот хочу кофе попить, в Вену поехать не могу. А от Ірина вже сьогодні подає документи. Говорить, місяць тому теж намагалась записатись онлайн. Проте марно. Не можу. Написано в тестовому режимі тільки Київ. Херсона немає. В будь-яке час. І утром, і днем, і ночі. Сюди приїхала, вистояла в черзі, взяла талончик. Схопити вдачу за хвіст можна, влаштувавши нічне полювання, жартує херсонець Павло. За порадами таких же охочих, як він, зробити біометричні закордонні паспорти, встановив на свій телефон спеціальну програму, яка знаходить і сповіщає про вільні місця в електронній черзі. Якщо діяти швидко, зареєструватись онлайн просто. Це відбувається звичайно з 0 часов до 0:30. В цей момент з'являються свободні місця. Вот. Или в 7 часов утра, но там, как правило, очень мало, 1-2 места, и поймать его вообще невозможно. Я регистрировал 3 места на всю семью, каждое отдельно. У меня 5-е, 8-е и, по-моему, 13-е число. І ще один нюанс, про який нам розповіли у черзі. Якщо ви не підв'язані до банк ID, на інтернет-сервісах вам доведеться вручну вводити всі ідентифікаційні дані, а це втрата дорогоцінного часу, бо в цій справі важлива кожна хвилина. Херсонці зітхають, електронна черга, ідея прогресивна, але поки не допрацьовує. Це прогресивно, так, це добре, але хотілося б мати доступ. В любой день, в любой момент, когда человек бодрствует, вроде бы цель-то облегчить, а тут еще нужно не поспать. Запрошуємо номер 523 до кабінету номер 5. Потрапити ось до цього заповітного кабінету під номером 5 можна тільки з талоном, у якому вказаний ваш порядковий номер та точний час прийому. Однак і тут будьте готові до незручностей та несвоєчасного обслуговування. Ну, 3 часа у мене. 15:28. Я приїхала раніше і от жду. Мені, мабуть, подобається тут стояти, так приємно, багато людей. Наразі проблема не лише подати документи, а й отримати паспорт. Видачу документів затримують. Поліграфічний комбінат збільшив потужності на третину, проте все одно не встигає. Тож у ДМС закликають не планувати закордонні поїздки, доки не отримаєте паспорт. І сподіваються, що найближчим часом ситуація з видачою документів нормалізується. Мовляв, уже зараз відчувають спад попиту. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».